Всім доброго дня. Я хочу перш за все сказати, що я і дуже щаслива, і для мене це велика відповідальність співпраця з такими українцями, видатними митцями, як Дмитро Васильович Павличко, це геній поезії, геній слова, і так само Фомі Мустафаєв, це геній вокалу з таким шикарним голосом, так як він співає сьогодні, напевно, не співає жоден народний артист України таким потужним голосом. І я от хочу сказати Дмитру Васильовичу, що от в його поезії закладена, напевно, якийсь генетичний код український в його поезії, тому що не можна не писати гарні пісні, гарну музику. От, і я йому за це дуже-дуже щиро вдячна. А зараз я хочу виконати свою власну авторську пісню, яка називається «Вкраїнські пісні» для вас. Українську справжню з переливами всіма. Ми ж українці і Україна мати. Пісенну щедрість нам усім дала. Ми ж українці і Україна мати. Пісенну щедрість нам усім дала. Заплаче білим світом та калина, коли почує пісню Віталя про той рушник, що вишивала сину стареньку матір і про скрипаля, про той рушник, що вишивала сину. І про скрипаря. Дякую.